Доброго дня. На відміну від деяких жителів 19 століття, хоча кажуть, що і в 21-му є прихильники ідеї плоскої землі, древністю освічені люди знали, що наша планета за формою приблизно нагадує кулю. Важко сказати, хто з греків першим озвучив ідею, що земля – це куля. Найбільш поширеною версією є, що Піфагор. Але найстарший письмовий трактат з цим твердженням, що дійшов до нас про рухому сферу, належить іншому математику – Автоліку з Питани, який народився років 200 пізніше Піфагора. Автолік вивчає сферу, що рівномірно обертається навколо осі, і кругові перетини на ній він називає меридіанами та паралелями. Тобто тезу про сферичну форму Землі було подано як якусь давність. Тобто Автолік, скоріш за все, не був першою людиною, хто озвучив цю ідею. Ну а далі, оскільки за формою Землі освічена частина греків вже визначилась, напрошую вас наступне питання. Виміряти її. Перед тим, як ми перейдемо до розрахунків, які робили в давнину, зазначу один нюанс. Міряли греки в стадіях. А до 1960 року нашої ери системи Сі не існувало. І якщо сьогодні метр і в Єгипті, і в Африці, і в Україні метр, то нам невідомо, скільки завдовжки стадії. В великій стадії становить 100 пар кроків або 600 ступенів. Але кроки і ступені в різних системах могли дорівнювати різній довжині. Дослідники вважають, що було кілька варіантів стадії від 172 до 185 метрів. А тепер, власне, про те, як греки землю вимірювали, вважається, що першим це зробив Ератосфен в 3 сторіччі до нашої ери. Ератосфен – це давньогрецький науковець, письменник, один з найосвіченіших людей свого часу. Він займався математикою, астрономією, геодезією, сам писав вірші і музику. Але мені цікавий, перш за все, як людина, яка перша визначила діаметр Землі. Ератосфен розрахував окружність Землі, не покидаючи Єгипту. Як же він це зробив? Можливо, він перед розрахунками сформулював декілька припущень, або вони на той час вважалися аксіомами. Ось деякі з них. Дистанція між Олександрією і Суеном, це сучасна назва міста Асуан в Єгипті, складає рівно 5000 стадій. Друга теза – Олександрія розташована точно на північ від Суену. Третя теза – Земля є ідеальною сферою. І остання теза – промені, що випромінюються Сонцем, є паралельні один одному. Тобто Сонце і зірки одночасно доступні для спостереження в різних місцях на Землі. Але оскільки відстань від них до Землі багато разів більше розмірів Землі, то всі промені світла, що виходять від Сонця і доходять до Землі, можемо вважати паралельні один одному. Ретосфен вимірював висоту Сонця над горизонтом опівдні літнього сонцестояння в Олександрії і в Сієні. А чому саме там? Ще до нього стародавні єгиптяни помітили, що під час літнього сонцестояння Сонце освітнює дно глибоких колодців Сієні. А ось в Олександрії такого не відбувалося. Будь Земля пласкою, міркував Ретосфен, цього не могло бути. Ми пам'ятаємо, що на його думку промені паралельні. Але вона кругло. А Сієна і Олександрія знаходяться на одному меридіані, ну, як вважав Ретосфен, і на відстані 5000 стадій один від одного. Значить, стіни в Олександрії нахилені під деяким кутом по відношенню до стін в Сієні. Тому по півдні, в час літнього сонцестояння, вони будуть давати певну тінь. Ретосфен виміряв тінь від одного з олександрійських обелісків. Знаючи також його висоту, він зміг обчислити розмір Землі. Давайте спробуємо повторити його обрахунок. Припустимо, що це в нас наша Земля. Наше Сонце знаходиться десь дуже далеко, і промені, які йдуть від нього, вони паралельні. Ось отак прийдуть промені від Сонця. Тепер дивіться, що відбувається. Промені, які проходять колодці в Суені, вони не дають тіні, тобто ми можемо схематично Суен позначити ось так, от тут наш центр Землі. А якщо отут десь знаходиться Олександрія, то промені, які проходять через Олександрію, в Олександрії в нас стоїть якийсь обеліск.
і промені, які проходять через нього, дають нам тінь. Ось наша тінь від обеліску, ось його висота. Давайте побудуємо відрізок від центру Землі до цього обеліску. Так от його побудуємо. В цьому прямокутному трикутнику ми, знаючи дві сторони, можемо обрахувати кут. А при паралельних і січні цей кут буде дорівнювати цьому куту і дорівнювати цьому куту. Що ми можемо сказати? Обрахувавши цей кут, він складав 1/50 від кола. Ретосфен зміг розрахувати цей кут, вони рівні. А знаючи цей кут і знаючи відстань між містами, складає 5000 стадіїв, Ретосфен зміг обрахувати, що повна довжина Землі буде в 50 разів більше, ніж відстань між Олександрією і Суеном. Тобто 250 тисяч стадіїв. Не складні розрахунки, погодьтеся, і не покидаючи Єгипту, він зміг зробити припущення, яка ж довжина Землі. Сьогодні ми знаємо, що розрахунки Ретосфена мали ряд суттєвих помилок. Олександрія і Сієна розташовані не на одному меридіані. Ну і відстань між містами він виміряв приблизно. Одні кажуть, що Ретосфен заплатив людям, щоб вони пішки прогулялися з одного міста і повернулися, порахували кроки. За другою версією він заховував відстань між містами за часом, які проходять каравани між цими містами. Невідомо, який саме одиницю виміряння користувався вчений. Якщо єгипетським стадієм у 172,5 метра, то можна зробити розрахунки і подивитися, наскільки він помилився. Ми знаємо, що довжина кола дорівнює 2πr, звідки ми можемо сказати, що радіус наш буде дорівнювати довжина кола на 2π. І це буде дорівнювати 250 тисяч стадіїв, поділене на 6,28, так? І це буде приблизно 39809 стадіїв. Якщо це перевести в метри, то це буде 6867 метрів. Це за стадіїв 172,5 метрів, якщо я беру стадію. Так ось, сучасні вчені вважають, що у середині радіус Землі дорівнює 6371 метр. Приблизно 6371 метр. Ну, ми можемо подивитися на розмір помилки Ретосфена, вона складає приблизно 10% від реального значення. Погодьтеся, довжина доволі точно виміряна для вченого, який жив 2300 років тому і не мав Гуглу та Вікіпедії. Є думка, що Ретосфен використовував олімпійську стадію, як міру відстані, і тоді його довжина була б 176,4 метри. Ви можете перерахувати і подивитися, що помилка все рівно буде не дуже великою. А якщо ви будете відпочивати в Єгипті, ви можете на власному досвіду переконатися в день літнього сонцестояння, яку тінь дають відомого вам розміру речі в Олександрії і в Асуані, і зробити розрахунки, які зробив Ретосфен. Я думаю, що ви віддасте належне нашим древнім, які змогли силою свого розуму, припущеннями і математичною логікою зробити розрахунки, які до останнього досить точно відображали розміри нашої планети. Дякую за увагу, до зустрічі!